Вітаю! З вами черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулий тиждень був насичений значущими подіями для нашого навчального закладу. Детальніше про них. Курсанти нашого університету вшанували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 14 грудня біля пам'ятника героям і жертвам Чорнобиля, який встановлений на вулиці Морозній у місті Львові, за участі керівництва області, представників громадських організацій Львівщини та представників Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбулись заходи, присвячені Дню ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вшановуючи пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям, рятуючи світ від атомного лиха, священники відслужили чин панахиди. Саме 14 грудня офіційно завершилось будівництво саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. Ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС – це люди, які ціною власного життя та здоров'я стали в нерівній боротьбі зі смертельною радіацією, захищали свій народ від наслідків цієї масштабної техногенної трагедії людства. У університеті відбувся захист дисертаційних робіт. 11 грудня на засіданні спеціалізованої вченої ради Львівського державного університету безпеки життєдіяльності успішно відбулися захисти дисертаційних робіт на здобуття наукового ступеня кандидата педагогічних наук за спеціальністю 13004 «Теорія і методика професійної освіти», а саме Любінської Орисі Іванівни на тему «Формування професійної компетентності майбутніх бакалаврів з лабораторної медицини у вищих навчальних закладах». Науковий керівник – доктор педагогічних наук, доцент Мачинська Наталія Ігорівна. Бойко Галини Олегівни на тему «Формування соціальної мобільності вихователів дошкільних навчальних закладів у процесі професійної підготовки». Науковий керівник, доктор педагогічних наук, доцент Мачинська Наталія Ігорівна. Хтось ще сидить над підручниками та конспектами, а хтось уже успішно склав усі заліки та екзамени. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся випуск магістрів 2018 року. Сьогодні відбувся випуск магістрів нашого навчального закладу. 135 висококваліфікованих спеціалістів поповнили славні ряди Державної служби з надзвичайних ситуацій України, аби у всіх куточках нашої держави реалізувати державну політику у сферах цивільного захисту, захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, запобігати їх виникненню та здійснювати державний нагляд за додержанням та виконанням вимог законодавства у відповідних сферах, працювати в освітній та науковій галузях. Урочистості випуску розпочались з подячного молебня, під час якого з благословення патріарха Київського і всієї Руси в Україні Філарета, доцента кафедри права та менеджменту у сфері цивільного захисту Андрія Івановича Харчука нагородили орденом Святого Андрія Первозванного. Опісля розпочалась традиційна строєва частина біля пам'ятника героям-ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Разом із магістрами, гостями, батьками пам'ять про героїв-ліквідаторів вшанували покладання квітів і наші ветерани, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Під час академічної частини у своєму вітальному слові до магістрів ректор університету професор Мирослав Коваль зазначив: «Дорогі магістри, ви еліта університету, вінець освітньої та наукової діяльності, всього колективу навчального закладу. А еліта – це не просто ті люди, які вміють побачити проблему і знайти швидко рішення. Це люди, які вміють дивитися далеко вперед, значно далі вперед, щоб розуміти наслідки власних вчинків. Той, хто дивиться далеко, насамперед зберігає головне – людську гідність та людське життя. Ми дуже сподіваємося, що підготували до професійного життя, до служіння Україні саме таких спеціалістів. І сподіваємося, віримо в те, що вони достойно і гідно будуть стояти на варті спокою людей у ці нелегкі часи для нашої держави». Дорогі наші випускники, маю надзвичайно велику приємність стояти сьогодні біля вас і тішитися разом з вами тою подією, яка відбувається. В навчальному закладі є два праздники. Це присяга,
це вступ, це початок року академічного і випуск. Отож, сьогодні маємо черговий випуск магістрів. Мусимо подякувати вам, батьки, вам, магістри, за те, що ви вибрали наш навчальний заклад, а ви, напевно, подякуєте професорам, науково-педагогічним працівникам, командирам і всім, хто впродовж 5 років і більше був з вами. Новини на сьогодні. Попереду важливий тиждень, останній тиждень перед відпусткою. Бажаю всім успішно здати всі екзамени. До нових зустрічей!